Проскурівська, 32 у Хмельницькому. Двоповерховий будинок у самісінькому серці міста, обгороджений дерев'яними дошками. На даху ведуться роботи. Уже скоро цей будиночок, на першому поверсі якого ледь уміщаються магазини і кафе, вабитиме ще більше людей, бо зверху буде черговий ресторан. Про це свідчить паспорт об'єкта, який висить на стіні. Перший поверх лишається такий, як він є. Ось другий поверх – це заклад громадського харчування, а третій поверх – офісне приміщення. Я приклав всіх зусиль, щоб воно вписувалося. Трошки зміниться, звичайно, з'являється мансардний поверх. Все б нічого, але двоповерхова будівля, яка з'явилася тут ще на межі 19-20 століть, має історичне значення для міста, впевнена громадська активістка Альона Береза. Те ж саме пишуть хмельничани і у соцмережах. Вулиця Проскурівська, мовляв, і без того обросла мансардами та надбудовами, а це знищення історії. Історичні, то звичайно, хай би було для людей, ну, парк, відпочити там, походити, подивитись. На мою думку, краще, щоб дизайн і архітектура залишалась минулих років. Якщо це є об'єкт історичної спадщини, то, звичайно, в нас є управління профільне в облдержадміністрації, яке займається цими об'єктами. І от ми звернулися до цього управління, воно нам не дало чіткої відповіді, чи цей об'єкт історичної спадщини, чи не історичної спадщини, але, в принципі, ми більше притримуємося, що в центральній частині міста все ж таки це історична спадщина, як би там не було. Насправді ж цей будинок уже не представляє історичної цінності, хоча ще донедавна був у переліку об'єктів культурної спадщини. Торік Міністерство культури виключило цю будівлю зі списку. Ця будівля статусу пам'яткоохоронного станом на сьогодні не має. Чому? Тому що спеціалісти з Києва, розробляючи історико-архітектурний опорний план міста Хмельницького, переглянувши його автентичність, рекомендували його виключити, що і було зроблено у 2016 році. За понад 100 років у цих стінах були і магазини, і корпус медучилища. Довго приміщення на другому поверсі пустували. У 2013 році міська влада на аукціоні вирішила продати ці площі. Їх купив ось цей чоловік – Олександр Крупа. Він бізнесмен, викладач, має мільйонні статки, згідно із декларацією. Зараз очолює Хмельницьку обласну базу спеціального медичного постачання. Пан Олександр за згадану нерухомість у центрі Хмельницького віддав понад мільйон гривень. У 2013 році на аукціоні ми викупили 375 квадратних метрів, це увесь другий поверх. В описі об'єкта не було сказано нічого про те, що він входить до об'єктів культурної спадщини. А в процесі виготовлення документації ми, звичайно, дізналися, що він входить до об'єктів культурної спадщини, але вже в момент, коли він був виведений. Власник переконує, що сам зацікавлений, аби цей об'єкт вписався у стиль Проскурівської. Те ж саме кажуть і в обласному відділі охорони пам'яток історії та культури. Враховуючи те, що він знаходиться в комплексній охоронній зоні, тому ескізний проект розглядався, поверховість. Звісно, що більше там трьох поверхів не допустимо. Навіть мансарда була дискусійно прийнята. Зараз ремонтники вже приступили до реставрації фасаду, саме тому й обгородили будинок. Коли роботи завершаться, проєктувальник поки не каже. Вікторія Паламар, Андрій Лазарук та Юрій Чорний для інформаційного випуску.